Пішов на каву, опинився у лікарні. У Києві на перехожого напав чоловік із бійцівськими собаками, які гуляли без намордників. В Україні таке трапляється вже не вперше. Наразі власника тварин розшукує поліція. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Із численними забоями та рваними ранами Микола Полікарпович уже п'ятий день у лікарні. Розповідає, зранку заїхав випити кави на зупинці неподалік від дому. Там і зустрів чоловіка з двома бійцівськими псами. На машині став попити кави. Коло заднього капота, цього бампера прийти, там стоїть вже цей з двома собаками. Я прийти не можу. Я йому кажу, забери, будь ласка, щоб я ж пройшов. Що ти тут став? Машина, я з собаками своїми гуляю. Ну, я йому кажу, спочатку один намордник, я кажу, те саме. А потім гуляєш, що тут вже люди. Між чоловіками зав'язалася суперечка, аж раптом власник собак, каже Микола Полікарпович, накинувся на нього із тусанами. Ну, він зразу мене вдарити, ну там чуть-чуть якось не попав, а ці собаки мені на руку. Коли я падав, так він не ну, упав уже, то він там і ногами, і руками, і по голові. Лікарі кажуть, у пацієнта попереду тижні лікування. Поступив до нас з ранами середньої ступені важкості, з укушеними ранами нижніх кінцівок і завійною раною лиця. Це умовно інфіковані рани. Так що, да, як вони будуть заживати, від цього, як кажуть, його перебування в стаціонарі може бути і подовжене. На зупинці, де стався інцидент, перехожі розповідають, господаря собак бачили не раз. Він вигулює, тут ходить собак. Він часто дуже це саме. Ну, він дуже агресивний. Навіть дворник от йому зробила замечання, говорить, убирайте після своїх собак. Так він його матюками обложив, да і все. Я не знаю їх породи, ну такі вони от боксерські якісь такі. Без намордника завжди вигулює їх. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і встановлюють особу нападника. Коли працівники поліції приїхали на місце події, на місці події був лише заявник та перехожі, які бачили цю ситуацію. Свідки були опитані. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125. Це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи терміном до року. Проте в поліції кажуть, коли отримують більше інформації, стаття і покарання можуть бути іншими. Магда Краєв, Вячеслав Фролов. Новини. Телеканал Інтер.